На сьогоднішній день проблема зі сміттям в Україні є дуже важливою та актуальною. Окремі місця захоронення відходів розрослися до неприпустимо великих розмірів. Сміттєзвалища наносять невиправну шкоду довкіллю через забруднення отруйними речовинами повітря, ґрунту і підземних вод, а відтак – здоров'ю людей. Все в руках суспільства, тому кожен може посприяти покращенню екологічної ситуації. Важливим кроком до вирішення проблеми забруднення навколишнього середовища є сортування свого побутового сміття. Надзвичайно важлива річ сортувати сміття, трошки зусиль докласти до цього, це однозначно. Воно потребує трошки уваги, трошки сконцентрованості, того, що його потрібно зберігати відповідним чином, трошки очистити сміття, звичайно, сортоване, ну і організованості, тому що, ну, наприклад, машина, яка приїжджає за сортованим сміттям, ну, вона однозначно не може приїжджати там кожного дня, наприклад, так, щоб забирати оце сміття. Тому, ну, зусилля потрібні, але воно того варте, я думаю, тому що ми житимемо в чистішому місті. Сортувати відходи насправді не складно і корисно. Варто лише почати збирати окремо органічні відходи, які відправляють до контейнерів для компостування. Папір з картоном, пластик, метал, скло в окремій ємності. Та якщо навіть ваш майданчик обладнаний звичайними металевими сміттєвими баками, відсортовану вторинну сировину завжди можна здати до пунктів прийому, які є в кожному населеному пункті. У Мукачеві активісти з власної ініціативи роблять та розставляють сортувальні ящики. Але, на жаль, не усі мешканці міста дотримуються правил сортування сміття. Хотілося донести інформацію, як правильно сортувати сміття. Краще ці бутилки правильно викидати, тоді вони будуть займати менше місця, а нам, як в свою чергу, не треба буде так часто забирати. Після молочних продуктів ці бутилочки сполокати, жмякати і принести в урну. Бажано не викидати туди там різні відходи, які не переробляються, тому що це мусор. Це заважає нам потім сортувати це сміття, і, звісно, ми його повинні вивозити на полігон. А це великі затрати, так що хотів би дуже попросити наших людей, щоб більш свідоміше віднеслися до сортування сміття. Забрудненість навколишнього середовища – це проблема, до вирішення якої має долучитися кожен. Слід усвідомлювати її масштаби та поставитись відповідально. Чисто там, де не смітять, не там, де збирають, але тепер вже ми загрізнили, ми вже мусимо збирати, але і не кидати. Для цього треба, я думаю, першопочатково вже купляючи якісь товари, думати ти про те, куди ця тара піде, чи ти її викинеш і не переробиться, чи ти купляєш скляне, наприклад, ти тоді знаєш, що це переробиться. Бажаю, щоб чим більше, я знаю, що є дуже багато таких людей, але багато хто співчуває, але не діє. Ну, щоб чим більше людей діяли, я так пропоную. Що можуть, то й роблять.